Доброго дня, шановні глядачі. Я радий вітати вас на демополі компанії Сангента в господарстві Конотоп Агропостач, яке знаходиться в Сумській області біля міста Конотоп. На даному полі посіяні озимі культури, пшениці, ячмінь і декілька гібридів озимого ріпаку. Ну і наші улюблені кукурудза та соняшник, які ми зараз з вами ближче подивимося. А оглядати наше демополе сьогодні будемо ми разом з регіональним технічним експертом по Сумській області Ігорем Городничим. Привіт! Привіт! Ігор, знаю, 9 числа посіялись і 13-го вже внесли наші гербіциди. Гербіциди і ЗЗР на озимих. Розкажи, будь ласка, більш детально, в яких нормах і що було внесено. Ну і як воно спрацювало? Саме так, 9 числа відбувся посів на даному полі. На цю сторону на посіяний соняшник, на цю сторону кукурудза. Ми знаходимося саме на межі даних посівів. 13 числа травня вносили бакову суміш Premextra TZ Gold в нормі 4,5 літри, а також Ураган Форте 2 літри на гектар. Ну а тепер давайте подивимося на ефективність даної бакової суміші. Давай поглянемо ближче. От ми і добрались до нашого зимового ріпаку. Ігор, знаю, що з осені сюди вносили Бюзелат Форте і Сетар. А що вносили сюди вже весною на наш ріпак? Значить, весною тут були проведені дві обробки. 3 травня була проведена бакова суміш Сетар, а також Бюзелат Форте. Сетар в нормі 0,5, Бюзелат Форте 1,5 літра на гектар. А також перед цвітінням була проведена обробка інсектицидом перитроїдом Кратазеон 150 грам на гектар. Чудово. Ну, давай подивимось, в якому стані зараз наш ріпак. Так, давай подивимось. Як бачимо, на сьогоднішній день посіви знаходяться в доброму стані, посіви вирівняні, шкідники на сьогоднішній день не виявлені, ну і відповідно хвороби також не виявлено. Ну, я задоволений. Я сподіваюся, що врожай тут буде також непоганий. Добре, тоді давай перемістимось на озиму ячмінь і озиму пшеницю. Так, давай вибрати десь. От ми і на озимому ячмені. Ігор, наче візуальний стан непоганий. Розкажи, будь ласка, що ми сюди вносили? Так, 3 травня тут була проведена обробка бакової сумішу Amistar Extra, NGO, а також Modus. NGO в нормі 180 грам на гектар, Modus в нормі 0,5 літра на гектар і Amistar Extra в нормі 0,6 літра на гектар. Як твоє бачення стосовно ячменю по... Значить, загальна картина прекрасна. На сьогоднішній день рослини знаходяться у фазі пропортевого листа. Візуально від хвороб чистий, шкідники також не виявлені. Пошкодження на ячмені також відсутні від шкідників. Далі будемо спостерігати, плануємо пробу по власному листу буквально сьогодні-завтра. Чудово! Значить, будемо спостерігати і далі за даним демополем і побачимо, що воно нам покаже в майбутньому. Так. Дякую, Ігор. Тоді до зустрічі. Взаємно. До побачення.